Вітаю, друзі. Ну що, спостерігаю захват співгромадян через те, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан пролетів на виборах як фанера над Парижем і щоб переміг Мадяр. Ну, до речі, те, що Орбан програв, і мене тішить. Те, що Мадяр виграв, ну, скажімо так, подивимося, що буде далі, хоча поки що все очікувано. Мадяр наш звучить доволі весело, але сам Петер Мадяр, і про це треба всім українцям пам'ятати, залишається виключно угорським політиком, який налаштований подобатися угорцям. І це треба розуміти. Ну, і це нормально, до речі. Бо угорський політик повинен задовольняти своїх виборців. І це те, чому варто повчитися Слугам і Зеленському, щоб зрозуміти, що вони мають бути проукраїнськими політиками, а поки що вони слуги своїх власних інтересів і амбіцій, а на країну їм, ну, ви в курсі. До речі, напишіть в коментарях, що саме їм на країну. Петер Мадяр вже, до речі, заявив, що не буде блокувати кредити ЄС для України. Про це він сказав під час прес-конференції. Також він заявив, що кредит у Києву на 90 мільярдів від ЄС вже обговорений. І він заявив про свою згоду в тому, ну, в неучасті в цьому Угорщини. Каже, все це обговорено до мене, ще Орбаном, я з цим погоджуюсь. І з урахуванням важкого економічного становища країни, він каже, що Угорщини грошей давати не буде, але й блокування зніме. Для нас це дуже важливо. Далі журналісти запитали Мадяра про те, що які в нього погляди щодо політики про Україну. Він наголосив, що уряд буде прагнути союзницьких, якщо можливо, дружніх відносин зі всіма сусідними країнами, і це позиція, яка нас влаштовує. Поки все добре. Далі також він заявив, що не підтримує прискорене членство України в ЄС, адже країни ще перебувають у стані війни, і тут нічого теж нового. Таких, як він, багато в Європі, і вони прагматично на це дивляться. І більше того, вони розуміють, що Україна не стане членом ЄС, як обіцяв Зеленський, Качка та інші представники цієї влади до 1 січня 2027 року. Не стане. Бо для цього треба багато що узгодити, багато що зробити, а наші хочуть нічого не робити, але стати членами. Ну, історія така, не дуже сексуальна. А окрім того, Мадяр вважає, і оце дуже важливо, що передумовою врегулювання відносин з Україною буде врегулювання прав угорських меншин. І це про угорську мову, про те, що угорці, українські угорці мають право вчитися на угорській мові. А значить, так, може відкритися трохи скринька Пандори. Для тих, хто буде зараз волати, а в Угорщині, як там з правами українців? Там все добре. Навіть державна українська школа відкрита в Будапешті. І це не перебільшення. Більше того, є і українське самоврядування, організація, ну там багато чого є. Там все це якраз нормально. А от з угорцями є проблема. Поясню чому. Велика кількість українських угорців навіть не володіють не те, що українською, вони російську погано розуміють, і питання, як з ними спілкуватися. І це проблема. Вони повинні розуміти українську мову, вони повинні говорити, бо вони живуть в цій країні. А значить, вони мають знати мову своєї країни. І тут теж важлива історія, бо є ще вплив Будапешта на цих угорців. Його треба зменшувати. І це треба відверто казати, бо вони в першу чергу повинні бути громадянами України, а в іншу чергу всіми іншими етнічними представниками. Це нормально буде. Але тут важливо зрозуміти, як тільки це угорцям станеться, інші теж будуть вимагати. І тут теж треба розуміти. Закони Євросоюзу, а саме Хартія про мови, Хартія про нацменшини, говорить про те, що так і повинно бути. І якщо ми хочемо отримати згоду Євросоюзу на членство, то будемо якось виписувати цю історію. Якщо скажемо, ні, не буде нічого, ну тоді ми незабаром повернемось туди ж, де ми зараз знаходимося, і знову конфронтація, і знову ніякого результату, тому що нам потрібно, щоб нас прийняли до Євросоюзу. А там є умова. Повага до всіх нацменшин. До речі, українці є одною з офіційних нацменшин Угорщини. Це так, для розуміння. Тому цю історію треба буде вирішувати, і тут треба зіграти він-він, щоб і угорцям, українським угорцям це було вигідно, і Будапешт влаштувала, і Україну. От тут важливо. І цю конструкцію можна вибудувати. Не шоумени це вибудують, я розумію, але конструкція вибудовується. Окрім того, треба розуміти, що чому угорці взагалі от зараз
прийняли рішення і сказали Орбану до побачення. Тому що президентом і прем'єром Орбан в сукупності пробув десь 20 років, що зробило його доволі самозакоханим і самовдоволеним. Такі люди спочатку обережні, потім до них приходить свято самовпевненості, і будь-які їх дії вони вважають виключно свої дії правильними, корисними, а всі, хто з ними не згоджений, вони називають або агентами Кремля, або іноагентами, або агентами іноземних розвідок. Ну, в общем, якось їх маркують. Орбан, до речі, пішов саме по цьому шляху. Як і росіяни, до речі, як і не тільки росіяни. Орбан уявляв собі бознаків, він вважав себе майже людиною, яка на рівні може спілкуватися з президентами, прем'єрами, і трохи втратив зв'язок з реальністю, забувши, що ще він і президент просто невеликої європейської країни з населенням десь до 10 мільйонів осіб і з не найкращою економікою. А більше того, він чомусь вирішив, що він може вирішувати долю інших країн, наприклад, України. Притом за рахунок країни іншої хоче вирішувати свої власні інтереси. Навіть не країни своєї, а саме свої власні. Тож він набрид, і більше того, він грав в одну і ту ж саму гру. Він грав в те, що якщо не він, то тоді всі гроші підуть в Україну, угорські гроші, звісно, а Угорщину заселять мігранти. І це заходило старшому поколінню по повній програмі. Потім він так і не зрозумів, що вже не популярна ця теза серед молоді, яка розумна, яка, до речі, дуже активно покидає Угорщину, бо їм не подобається жити в такій країні. І це коли у вас з'являється запитання, чому ця молодь, яка в 18-22 покидає країну, бо їй не подобається жити в країні, яку будує Зеленський. От тут паралелі лежать просто на поверхні, не через війну, як і Угорщину покидають не через якісь погані ситуації. Там дуже все добре з комуналкою, дуже все добре з гуманітарними питаннями. Але країну, яку будує Орбан, в ній жити молоді угорці не дуже хочуть. Або хочуть змінити ту систему, яку будує Орбан. Так от, молоді люди судять інакше. Вони взагалі, коли від'їжджають, вони шукають щось інше. І, до речі, краще, більше свобод, більше прав, більше можливостей. А при Орбані всі можливості, права тільки його друзі. Ні, не ті, які з ним працювали в кварталі, або там навчалися разом, як Ваня Баканов, але дуже схоже. Ну і там то саме тому розноробочий стає мільярдером, тому що це кращий друзяка Орбана і його однокашник. Нічого не нагадує. Так, та ж сама історія. Взагалі, в Угорщині дуже цікава історія, просто багато це не знають, бо успіхи Орбана – це доволі низькі ціни на ЖКХ, це все дотується державою, там держава всюди лізе, і дуже низькі ціни на паливо. І це цінує тільки старше покоління. Молодь вважає, що це само собою. А Орбан вважає, що йому за це повинні всі дякувати і терпіти все. Корупцію, продажних місцевих політиків, ЗМІ, через яких він піариться, які, до речі, всі йому підконтрольні майже. В общем, пихатись, понти і переоцінки себе загубили його, бо спілкуватися з людьми він не навчився, поважати інших розучився, а його вже ніхто і не любить, окрім доволі невеликої кількості пенсіонерів і провінцій. Вибори це довели. Але давайте відверто казати, що і у самого Петра Мадяра буде 45-річного лідера, вже нового лідера Угорщини, попереду величезні труднощі. ЄС чекає, що він припинить все ж таки купувати нафту і газу Росії, а він не планує. І, до речі, якщо він припинить, то комуналка в Угорщині злетить щонайменше вдвічі. А це дуже не сподобається виборцям і, до речі, дуже сподобається Орбану, бо він буде казати, при мені такого не було. Це треба розуміти, бо Орбан, як прагматик, готується вже до повернення. Бо вибори починаються на той день, як закінчилися попередні вибори. Більше того, грошей в бюджеті не так багато. Країна Мадяру досталася з дефіцитом в 5% бюджету. А угорці звикли до соціалки, до виплат, до дешевої комуналки і до допомоги з боку держави. І на цьому саме базувалася історія популярності Орбана.
Так, Мадяр запропонує інше, але випробування комуналкою – це цікава історія. І як її пройде Угорщина, ми подивимось незабаром. Більше того, давайте відверто казати, у Орбана ще в кишені залишаються і Конституційний суд, і генпрокурор, яких просто змінити не можна, а ще медіа, які будуть піарити його, де тільки і кожен провал Мадяра вони будуть роздувати до таких висот, що ви будете здивовані. Це буде майже зрада, вибачте, вселенського пошибу. Більше того, ЄС обіцяв там ще допомогу 30 мільярдів євро, але ЄС сам зараз не все зрозуміло, що з грошима, і там ще 16 мільярдів, які хоче розблокувати Мадяр, які вже обіцяні. Тому від цього теж багато що залежить. Більше того, якщо Мадяра не вдасться, повірте, Орбан на наступних виборах буде йти з слоганом «Я поверну так, як вам було комфортно». І, на жаль, багато хто проголосує за ковбасу. Це теж треба розуміти. Тому треба не просто перемогти Орбана на виборах, а й запропонувати щось нове мадярам. І мені здається, що Мадяр зараз перед викликом. Подивимось, як буде. Єдине, що я можу сказати у всій цій історії, хочу звернути на вашу увагу на це. І це дуже важливо. Орбан визнав свій програш. Я, до речі, думав, що цього не відбудеться. Більше того, я думав, що він буде фальсифікувати. Я думав, що він буде гратися в цю гру, враховуючи, скільки там російських політтехнологів було і представників російських спецслужб. Я помилився, він визнав і навіть привітав Мадяра з перемогою. Найцікавіше, знаєте чому? Він розраховує, що коли він переможе, він скаже: почекайте. Зараз привітанечка мені. І це дуже цікава історія. Мені б дуже хотілося подивитися, як Зеленський буде реагувати на свою поразку. Бо щось мені підказує не так, як Орбан. І це дуже погано для нас. Але я вам дякую, що ви дивилися, підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили це відео. Окремо подяка за те, що ви завжди активні і не забувайте підтримувати канал. Ну і як завжди, дякую вам за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Донатите на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка забезпечує майбутнє для України. Тож гуртуємось навколо інтересів України, а значить навколо інтересів ЗСУ. Дякую вам, па-па.